пляж, фонтани і розваги на воді. Так у Тернополі справляються з липневою спекою. Цього року дуже часто стараємося, якщо якась спека, то нам легше пересидіти тут на пляжі. Тим більше, якщо немає світла, то з дітками однозначно тільки на пляж або на фонтани. Зазвичай обов'язково кепки на голову. Також застосовую завжди крем від сонця собі і діткам. Обличчя, спинка, обов'язково все. Спеку переносили дуже складно, дуже важко. І діткам також дуже важко було, те, що я замітила. Ну, ми їздили в басейн. І, якщо чесно, от в водоймі, в басейні, якщо ти цілий день стараєшся бути в воді, то набагато легше. Віктор Калуш приїхав до Тернополя на відпочинок. Хлопець розповідає, яких правил дотримується на пляжі. Саме перше, то що треба купатися тверезим. Це саме перше. Тому що коли п'яний купаєшся, може корч взяти в нозі і можна і втонути. Як бачите, по мені я не засмагаю. Мені засмагати не можна, бо багато родинок. Як я купаюся, ну то я не наношу сонцезахисний крем, тому що це може піти в море. Той крем і в озеро, вибачте, в озеро і і буде погано, скажімо так, для екології. Лікарка швидкої допомоги Наталія Хміль каже, під час відпочинку на дворі в спеку можна отримати тепловий або сонячний удар. Особливо це стосується дітей та людей із серцево-судинними захворюваннями. Лікарка розповідає, як уникнути теплового і сонячного удару. По-перше, обов'язково не забувати про головне накриття. Тобто якісь панамки, капелюшки, кепочки, косиночки і так далі. По-друге, краще перебувати в тіні, а не на відкритому сонці. Обов'язково користуватися кремами від засмаги чи всякими різними засобами іншими. Тому що сонячне проміння зараз воно не є дуже корисне, а може бути дуже шкідливе навіть для організму. Багато пити. Краще пити звичайну воду або зелений чай, але відмовитися від газованих напоїв і алкоголю. Також, каже Наталія Хміль, не варто засмагати в обідню пору. Засмагати краще або зранку десь до години 10, або вже ввечері десь після години 5-6. В обідній час, вірніше, краще взагалі уникати прямих сонячних променів, а знаходитися в холоді, в затінку, під парасолькою. Якщо людина отримала тепловий або сонячний удар, найперше її потрібно перенести у затінок або прохолодне приміщення. Дати багато пити, обгорнути можна вологим або холодним рушником, намоченим, змоченим водою. Бажано, щоб це приміщення добре провітрювалося, це був свіжий протік свіжого повітря, щоб не було задухи. Коли людині не стає краще і ви бачите, що посилюється тахікардія, якісь неприємні відчуття, людина може втрачати свідомість, чи з'являється, не дай Бог, судоми, блювота, яка не проходить, обов'язково треба викликати швидку, тому що можуть бути незворотні зміни в організмі, які потребують вже спеціалізованої медичної допомоги. У липні на Тернопільщині зафіксували 4 температурні рекорди. Про це повідомила синоптикиня обласного гідрометеорологічного центру Наталія Казмірчук. Зберігалася спекотна, безвітряна, малохмарна погода. Найбільшого піку в температурному режимі було досягнуто з 12 по 14 та 16 липня. 12 липня в п'ятницю температура становила 34,6 градусів, в суботу найбільше це було 36,0, у неділю 34,3 градуси і у вівторок 35,9 градусів тепла. Отже, цих 4 дні ми перекрили історичні максимуми. У 1959 році у 12.07 був 34,4. В суботу 13.07 в 16 році найбільший був 33,7. І 14 липня був 33,5 1959 році, і 16 липня 32,1 був 1951 році. Максим Сказків, Василь Панчук, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.